У центрі Києва відвідувач магазину пробив череп охоронцю. Так, він відреагував на прохання чоловіка одягти захисну маску. Перед тим, як побити охоронця, хлопець разом із дівчиною кепкував із нього та провокував конфлікт, знімаючи усе на відео. Та ні, то ти старше будеш собі розказати вдома. Подивіться, хто ви такий? Я. Бажаю! Ты что, вообще уже с ума сошла? Шокните, пожалуйста. Подождите, а сейчас. Утім, покидати бутік парочка без масок не збиралася. Хлопець почав поводити себе агресивно. У результаті охоронець отримав удар по голові. Руки Покинь. Брав. Що ти мені розказуєш? Ого. Ти що, Алі, Вась? У вас все хорошо? Потерявся, Алі? Ушел отсюда. Быстро. Да, нажимай. Вызови 102. Як стало відомо, лікарі діагностували в охоронця черепно-мозкову травму. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження.